наших глядачів! Сьогодні ми поговоримо про кашель. В холодну пору року та після перенесених вірусних захворювань багато хто починає кашляти. Але часто стається так, що нав'язливе кахикання з'являється нібито без причин. Часто і діти, і дорослі кашляють по 2 тижні і більше. Не допомагають ні таблетки, ні сиропи. Стає тільки гірше. Тож, чим це може бути пов'язане, сьогодні ми поговоримо з сімейним лікарем, лікарем-пульмонологом Іваном Тельновим. Вітаю вас, пане Іване, в студії школи для батьків. Доброго вечора. От я говорила про те, що сильний і затяжний кашель, він не просто дошкуляє. Він взагалі, як кажуть, заважає жити. Дитина закашлюється на уроках. Дорослий інколи навіть через кашель не може працювати. От через що взагалі може виникати от такий затяжний і надокучливий кашель? Причин кашлю досить багато. Частіше всього це звичайні гострі респіраторні захворювання, після яких залишається кашель. Це є абсолютно природня реакція захисна організму і частіше не потребує якогось спеціального лікування. Треба дати час пацієнту та організму самому зберегти себе, самому відновити себе. Частіше всього це так виникає. Іноді кашель – це є симптомом інших захворювань, не обов'язково це захворювання дихальної системи. Це можуть бути і пухлини, або захворювання шлунково-кишкового тракту. Досить багато захворювань, яких є кашель симптомом. Тобто лікувати потрібно не кашель як симптом, а лікувати потрібно хворобу насамперед, яка викликає цей кашель. Взагалі-то я почула нещодавно такий термін, як бронхіальна астма, або найчастіше її називають обструктивний бронхіт. Взагалі, обструктивний бронхіт, обструкція і бронхіальна астма – це різні захворювання, чи це одне й те саме? Ні, насамперед такого діагнозу, як обструктивний бронхіт, вже не існує. Є захворювання різні, є бронхіальна астма, яка супроводжується обструктивним синдромом. Тобто обструктивний синдром – це є симптомокомплекс, який супроводжує бронхіальну астму, або у дорослих це часто хронічно-обструктивне захворювання легень. Тобто це є лише симптом, це не є окрема нозологія, і треба лікувати, також повторюю, що треба лікувати хворобу, а не тільки цей синдром. Як часто останнім часом ви зустрічаєте таку хворобу, як бронхіальна астма у дітей? Взагалі, чим воно пов'язане, чому виникає? На жаль, досить часто. Інколи колеги не звертають уваги на те, що кашель триває деякий час, що ці обструкції виникають навіть поза ГРВІ, тобто на фоні повного здоров'я дитини. Намагаються лікувати кашель як симптом, але це не є правильний підхід до лікування. Треба встановлювати діагноз, наприклад, бронхіальна астма, лікувати її як астму. Не треба лікувати сам синдром. Треба допомагати дитині дихати, треба знімати це, лікувати. Але насамперед треба лікувати бронхіальну астму. Треба знаходити правильний підхід до лікування до кожної дитинки і лікувати саме це захворювання. Чим взагалі бронхіальна астма, про яку ми вже почали говорити, відрізняється від інших захворювань? Як батьки можуть хоча б так здогадатися, що це саме цей діагноз? За якими симптомами, за якими ознаками? Побачивши які, вже вони можуть звернутися до лікаря і не підказати хай діагноз, зрозуміло не підказати, але хоча б натякнути, що можливо у нас це... Бронхіальна астма частіше це може бути і спадкове захворювання. Тобто, якщо у когось із батьків страждають на якісь алергічні хвороби, або є алергічні реакції, або у дідуся, у бабусі в анамнезі була астма, або у когось з батьків була астма, можна прогнозувати, що є астма і у дитини. Частіше страдають діти, які вже мають якісь алергічні провокації. Тобто, або це атопічний дерматит в ранньому дитинстві, або харчові алергічні реакції, або алергічний риніт. Це коли в сезон цвітіння трав, або цілорічний може бути навіть. Є нежить, є чхання, є сльозотеча, свербіж очей. Частіше вже можна думати, що при появі обструктивного синдрому, обструктивний синдром – це кашель, це свистячі хрипи, навіть які може почути батьки без допомоги якихось засобів. Дитина скаржиться на те, що важко дихати їй, вона не може зробити глибокий вдих чи видих, їй тисне в грудній клітині. Дитина може бути налякана цим станом. Тобто батькам це треба звертати увагу на це. Частіше всього треба звертати саме на ці речі увагу. Або тривалий кашель, тривалий сухий, понад 2 місяці.
Або якщо гострі респіраторні вірусні інфекції часто ускладнюються обструктивним синдромом. Звичайно, це не є 100%, якщо ускладнюється обструкція, це не є 100% астма. Але треба звернути на це увагу, звернутися до лікарів, до спеціалістів. При цих станах також піднімається температура? Чи це може бути, скажімо, просто без температури проходити, чи при субфібрильній температурі? Частіше все це без підвищення температури тіла. Зберігається нормальний стан дитини, температура тіла не підвищується, виникає кашель, виникає задишка, виникає свистяче дихання. Тобто потрібно звертатися до спеціаліста в цих випадках. До якого спеціаліста? Звертаєтеся або до дільничого педіатра свого звертатися, або до дитячого пульмонолога. Краще звертатися до пульмонологів та алергологів, які вже зможуть діагностувати, що саме провокує ці обструкції, що саме треба може змінити там в образі життя своєму. Тобто частіше для ці обструктивні, ці приступи обструкції, обструктивний синдром провокують якісь так звані тригери, тобто пускові механізми. Тригером може бути будь-який алерген, це може кішка в домі бути, це може пух, пір'я, це подушки, одіяла, ковдри, пробачаюсь. Будь-що може провокувати ці, і треба родині дещо змінити свій спосіб життя. От дивіться, є такий ще діагноз, як кашлюк. І також кажуть, що дитина там кашляє, задихається в деяких випадках. Чим відрізняється, наприклад, та ж бронхіальна астма від кашлюку? При кашлюку кашель буде сухий, не буде свистячих хрипів. Кашель сухий, він такий, що дитинка буде синіти, такий тривалий, досить тривалий. При обструкції це більш частіше нападоподібне, тобто дитина раптово починає кашляти, кашляє деякий час, там хрипить, свистить, воно може навіть пройти само без застосування якихось медичних препаратів. На жаль, при кашлюку цей процес більш тривалий і немає оцих свистячих хрипів. В якому віці взагалі може виникати це захворювання? Якось прив'язка є до віку дитячого чи дорослого? У дорослих це може виникає частіше всього у дітей. Це дитячий вік. Останнім часом я спостерігаю ті діти, що звертаються до мене, це вік 3, 4, 5, 6 років. Саме в цей час батьки помічають, що щось не то з дитинкою, починаються оці обструктивні бронхіти часті. І вже звертаються до спеціалістів з такими проблемами. А як кажуть, знаєте, багато хвороб кажуть перерости. Чи можна перерости цю хворобу? Іноді таке буває. Іноді буває, що коли дитина стає, пубертатний вік настає, 16, 17, 18 років, так, дійсно напади ядухи можуть зникати, проходити саме по собі, і людину нічого не безпокоїть. Тут, як кажуть, 50-50. Або це ніколи не повернеться, або може повернутися це знов через 10-15 років. На жаль, в моїй практиці були такі випадки, коли до мене зверталися вже дорослі жінки, яким там було десь трохи за 30. В дитинстві у них була астма бронхіальна, вони її лікували, але потім симптомів ніяких не було, лікування припиняли і, на жаль, вона поверталася вже в більш зрілому віці. А взагалі лікування бронхіальної астми, чим відрізняється від лікування інших видів кашлю та взагалі інших хвороб? Є якась особливість? Взагалі-то кашель не потрібно лікувати. Лікування астми – це тривалий процес, це потрібна постійна терапія, це потрібен постійний контроль над своїм захворюванням. Саме так, як люди з цукровим діабетом контролюють рівень цукру в крові. Це так само, як люди з гіпертонією контролюють рівень тиску, постійно приймають якісь препарати для цього контролю. Саме так лікується бронхіальна астма. Тобто дитина повинна постійно приймати якісь препарати для досяження контролю над своїм захворюванням. Контроль – це коли немає нападів ядухи, це коли дитина спокійно спить вночі, це коли її не мучить кашель, коли немає задишки, коли дитина росте звичайною дитиною, нічим не відрізняється від своїх тих же друзів і може займатися тим, чим вона хоче займатися. Дитина з астмою не повинна бути інвалідом, та й взагалі, як всі люди з астмою. Багато відомих людей з бронхіальною астмою є олімпійськими чемпіонами. Це і чемпіон з біатлону Бьорн Дален, і відомий пловець Майкл Фелпс. Вони мають бронхіальну астму, але це їм не заважає досягати якихось певних результатів в житті. Те ж саме треба і з дитиною. Вона може все, що забажає, але тільки постійний прийом ліків, постійний контроль над захворюванням допоможе їй в цих успіхах.
Скажіть, от багато хто знає, що деякі такі речі, як, наприклад, алергія, ну і так само, мабуть, алергенна астма, вони лікуються гормональними препаратами. Чи це дійсно єдиний шлях побороти хворобу? Так, це єдиний шлях. Да, основне місце в лікуванні астми займають гормональні препарати. Але не треба боятися цього слова гормони, да, тому що основний путь прийому цих гормонів – це інгаляційний. Да. Страждають у нас бронхи, страждають легені. Тобто краще прийняти інгалятор, коли ліки попадають саме в те місце, де їм потрібно робити. Да. Завдяки цьому досягається значно менший побічний ефект. Тобто навіть у дітей застосування інгаляційних гормонів не призводить до якихось там поганих наслідків, там, затримки росту. Дуже було багато досліджень на цю тему у дітей. І останніми дослідженнями доведено, що краще приймати гормони, ніж страдати від гіпоксії головного мозку і ставити хрест на своєму житті. До речі, дійсно, якщо не лікувати, то чим це небезпечно? Це небезпечно прогресуванням хвороби. Дедалі частіше будуть траплятися напади ядухи. Це псує життя насамперед дитини. Далі є така неприємна річ, яка розвивається вже при тривалому захворюванні астма. Це є така емфізема легень, коли легені перетворюються на пухирі з повітрям. І все, коли легені не дихає взагалі. Цей стан вже медикаментозно виправити неможливо. Оперативне втручання, але воно ж теж не приносить полегшення людині. Тобто насамперед цим страшно астма. Іноді бувають такі важкі загострення, що навіть призводять до смерті. На щастя, вже таких загострень ми давно не бачимо, бо є сучасні методики лікування астми, є багато сучасних препаратів, які допомагають вчасно лікувати цю патологію. Якщо, наприклад, батьки бачать, що дитина себе більш-менш почуває, чи можуть вони, наприклад, користуватися не тільки лікувальними препаратами, але й методами фізіотерапії? Чи взагалі допоміжна фізіотерапія при такому захворюванні, як бронхіальна астма? Які саме методи фізіотерапії? Насамперед, це, яка зараз модна, кінезотерапія. Це гімнастика, це може бути масаж, це можуть бути інгаляційні методи, насамперед інгаляційні методи. Інші методи – це як відволікаючі. Хочу наголосити на те, що є така методика дихання по бутейко, вона досить така поширена серед населення нашого. Хочу наголосити на те, що вона не працює при бронхіальній астмі. Є досить прості вправи для дітей та дорослих з бронхіальною астмою. Вони веселі для дітей, це можна просити їх надувати воздушні кульки. Або, як вони люблять, часто у кафе через соломинку пускати бульбашки у стакан. Те ж саме можна робити вдома, дитина буде задоволена, і це є фізичною вправою, це є фізіотерапевтичний метод. Але він дійсно допомагає, це доведено, що це допомагає, це дихальна гімнастика. У нас про фізіотерапевтичні методи є підготовлений сюжет, прошу подивитися. Года 2, наверное. У него постоянно носоглотка у нас очень слабая, поэтому мы постоянные гости в физиокабинетах. И очень довольны. Син Ольги Миколаївни щоразу після перенесених застуд страждає від ускладнень. Алергічна астма, обструктивні стани виникають у нього 2-3 рази на рік. Весна, осень, зима – это мы постоянные гости. 2 раза в год – это 100%. 2 раза в год весной и осенью обязательно. Зимой как получается. Фізіотерапевтичні процедури хлопчику порадила проходити дільничний лікар. І для профілактики, і для прискорення лікування. Никакие пилюли, никакие, я говорю, сиропы так не действуют, как ингаляция. Сразу идет откашивание, все отхаркивается, сразу горлышко хорошо, нос дышит, то есть без проблем. Настолько, говорю, сам по себе, говорю, процесс легкий, детям доставляет никакого, как говорится, побочного эффекта, только радость. Але які саме процедури можна отримувати таким дітям, вирішує лише дитячий пульмонолог чи фізіотерапевт. Це залежить від стадії захворювання та стану дитини. Дихальна гімнастика, кінезотерапія та плавання – ефективні способи профілактики загострення бронхіальної астми та обструктивних станів. Є комплекси дихальної гімнастики та спеціальних вправ, які допомагають хворим діткам швидше видужати. Але на першому місці в усьому світі небулайзерна терапія.
Лікування проводиться тільки за допомогою спеціальних інгаляторів. Небулайзерная терапия находится на первом месте для того, чтобы облегчить состояние при обструктивных бронхитах и бронхиальной астме. У нас в поликлинике, наверное, в одной из первых появились небулайзеры. Они у нас есть в достаточном количестве. И помощь оказывается с утра до вечера. Небулайзеры делятся на ультразвуковые и компрессорные. Небулайзер происходит от слова «туман». То есть идет мелко-мелко дисперсное распыление препарата. Для зняття обструкції проводяться інгаляції з додаванням спазмолітичних або протизапальних препаратів, в залежності від стадії захворювання. І використовуються тільки препарати, призначені для цього. Не надо заниматься самолечением. Есть препараты, которые разрешены и которые запрещены. Не используются фитопрепараты, не используются, скажем, не травяные настойки. Родители сами делают отвары и заливают. Это все не предназначено, это все может идти во вред. Не говоря о том, что никакой небулайзер этого просто не выдержит. Есть масса препаратов, но опять же родители приспосабливаются к тому, они пользуются. Есть опытные родители, это дети диспансерные, у которых диагноз бронхиальная астма выставлен, они знают, какие используются скоропомощные препараты. Но если люди неопытны, нужно обратиться к своему участковому доктору. При бронхіальній астмі перед проведенням інгаляції з певними препаратами обов'язково вживання кисневих коктейлів. Це процедура, яку в домашніх умовах неможливо провести. При бронхіальній астмі чи хронічному обструктивному захворюванні легень парові інгалятори неефективні. Те ингаляторы, к которым мы привыкли, нас лечили родители и бабушки, это тепловые ингаляторы, они все ушли в небуття, потому что паровые ингаляторы работают только на уровне верхних дыхательных путей, скажем, даже больше носа, рота, глотки. Саме тому не завжди домашні інгалятори, навіть дуже сучасні, дають ефект. Їх варто використовувати вже для закріплення лікування. Но это в конце лечения. Перед так он не помогает, как из кабинета. Хоть тоже все растворы, все ингаляции, все, что прописывают, мы делаем, но это только в конце лечения. Інгаляції можна проводити на будь-якій стадії захворювання, а от масажі призначають лише тоді, коли немає загострення. Вони допомагають зняти спазми, вивести мокротиння. Також масаж покращує кровообіг в зоні дихальних шляхів. Умничка. Цікаво, що зараз навіть лікарі традиційної медицини орієнтуються на європейську практику в цьому питанні. Бронхиальная астма дебютирует сейчас даже у детей до года. И не всегда это сопровождается, как мы привыкли, одышкой. Есть понятие кашлевой формы бронхиальной астмы. Когда это просто начинается с единичного, непостоянного кашля, и это родители не настораживают, они считают, что ребенок ходит в садик, и он болеет, как все. И, скажем, на это уходят месяца заблуждений. А потом они приходят уже на прием со сформированным диагнозом бронхиальная астма. Загалом лікувати чи не лікувати кашель може вирішити лише лікар, тому що такі діагнози, як бронхіальна астма, значно помолодшали. І навіть легке покашлювання може бути наслідком значно серйозніших хвороб. Ми подивилися в сюжеті, що дійсно можна допомагати собі фізіотерапією. Ви казали, як можна лікувати бронхіальну астму. А чи можна вилікуватися остаточно, аби дійсно вже в дорослому житті не згадувати про це захворювання? Ну, остаточно таких випадків немає, на жаль. Раніше казали, що так, через певний час прийому при досягненні стійкої ремісії, при досягненні стійкого контролю над бронхіальною астмою можна припинити лікування. На жаль, сучасні дані кажуть про те, що навіть при досягненні стабільного контролю, тобто коли людина не відчуває ніяких симптомів і ніякого впливу на життя, все одно треба продовжувати терапію, щоб не повернулися ці симптоми. От краще приймати, ми ж для чогось чистимо зуби кожного ранку, щоб не ходити до стоматолога. Те ж саме можна перекласти на бронхіальну астму. Треба постійно користуватися інгалятором, щоб не ходити до лікарів. Дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні ми говорили про таку хворобу, як бронхіальна астма та інші бронхообструктивні захворювання. З нами говорив лікар-пульмонолог, сімейний лікар Іван Тельнов.